Європейські принципи розбудови сучасної сміттєпереробної інфраструктури, які закладені у регіональному плані управління відходами у Сумській області до 2030 року, презентувала керівниця Департаменту захисту довкілля та енергетики Сумської ОВА Ірина Кашпур. У нас п'ятницю, ви всі знаєте, відбувся координаційний форум з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумської області. Ну і неможливо говорити про відновлення і розвиток області, якщо ми опускаємо тему розбудови сміттєвої інфраструктури. Це дуже болюча, дуже актуальна тема. І вирішення її лежить не тільки в площині відновлення, в площині економічній, соціальній, як робочі місця, а найголовніше – ця тема зачіпає екологічну сферу і найважливіше саме для екологічної сфери, тому що той рівень управління відходами, який маємо на сьогодні, він створює для довкілля серйозні проблеми. Затверджений у 2022 році регіональний план визначає головні напрями створення ефективної, дієвої та рентабельної системи управління відходами, максимального зменшення їх захоронення на полігонах та збільшення обсягів перероблення при економічно доступному варіанті. Саму розбудову інфраструктури управління відходами відповідно до плану пропонуємо проводити в межах трьох кластерів – Сумський, Конотопсько-Романський і Шосткінський. Шосткінський – найменший кластер. Там буде трошки спрощена інфраструктура. Найбільший – це Сумський, утворюється 172 тисячі тонн відходів на рік, які необхідно переробляти. Одяг, техніка, їжа, посуд – сучасне виробництво прагне збільшити темпи, а отже і змусити купувати більше. Через це багато природних та людських ресурсів втрачаються даремно. Розв'язання проблеми полягає у свідомому споживанні. Це перший і найважливіший крок на шляху до сталого управління відходами. Далі всі відходи, які ми утворюємо, пропонується сортувати або на місцях їх збору, що значно покращить якість тих вторинних ресурсів, які далі підуть на переробку. А якщо покращена якість на етапі їх відсортування, на етапі утворення, то тоді менше ресурсів треба буде витрачати після їх обробки, вже після сміттєсортувальних ліній. Концепція передбачає функціонування майданчиків централізованого збирання біологічних відходів, двох заводів з їх переробки, пунктів підготовки вторинної сировини. Нейтралізація сміття потребує вдосконалення законодавчої бази, технологічного оновлення підприємств та нових способів утилізації. Є два типи заводів, і ці два типи заводів ми передбачили в своїх планах. Тут також на вибір громад і тих партнерів, які будуть з ними співпрацювати. Є сміттєспалювальний завод, сучасні технології. На слайді ми бачимо наведено фото, це завод в центрі Відня, Австрія, сміттєспалювальний. Системою до очистки викидів обладнаний. І, до речі, Європа йде більше по шляху сміттєспалювальних заводів. Ми вивчали досвід по тим територіям, де кількість відходів десь така, як у нас. І от схожі до нас заводи – це в Білому Стоці, в Польщі, в Тампере, Фінляндії, Відень, Австрія, там трошки більші об'єми. І другий тип заводу – це завод з механіко-біологічного оброблення. Україна зараз будується у Львові, в Житомирі, пішла якраз по шляху заводів з механіко-біологічного оброблення. Ну і наведені порівняльні характеристики, в принципі, мабуть, говорять самі про себе, тому що обсяг інвестицій на заводи з механіко-біологічного оброблення є в 5 разів більше, ніж інвестиції в сміттєспалювальний завод. Несанкціоновані сміттєзвалища та полігони, термін експлуатації яких закінчився, передбачено рекультивувати до 2030 року. Натомість пропонується створення по одному полігону в кожному кластері із розгалудженою інфраструктурою об'єктів та логістикою. Тут ми бачимо полігон, який це реальне фото, фото з нашої області. Так зараз виглядає Романський полігон, який є закритим.
треба проводити буде його рекультивацію. Тут ми можемо бачити забруднення, по суті, всіх компонентів довкілля. Це і атмосферне повітря вивільненням забруднюючих газів, це і земельних ресурсів, і як потенційне джерело забруднення підземних водоносних горизонтів. Регіональний план – якісно новий підхід для створення економічно дієвої моделі поводження з відходами, що дасть можливість максимально зменшити обсяги їх захоронення, знизити рівень шкоди для довкілля, навчити громади переробляти сміття та заробляти на цьому кошти, які можна спрямовувати на подальший розвиток Сумщини.